Подорож на саморобному плоту вагою у 2 тонни замість поїздки за кордон. Такий альтернативний відпочинок втілили семеро чернівчан, які творчо підійшли до карантинних обмежень. Це на кордоні з екстремальністю і можливістю. Треба не боятись, починати, і не боїться та людина, яка нічого не робить. За 5 днів чернівчани пропливли по річці Дністер більшу частину Буковини на власноруч сконструйованій та сучасно оснащеній дарабі. Сонячна батарея, вбиральня, гамак, холодильник, мангал та навіть шлюпка для риболовлі. На плоті є усе необхідне для комфортного проживання та активного відпочинку. Готували проєкт плоту 5 років. Запропонував колегам своїм, кумам, друзям. Вони мене підтримали. І далі вже почали дивитись відео з інших країн і брати з кожної ідеї краще. Хтось бізнесмен, хтось вчитель, хтось майстер. Тому той, хто займався виключно продажем електрооборудовання, він взяв сонячну батарею. Хто міг знайти бочку з-під масла, була бочка з-під масла. Сплав Дністром тривав 5 днів. Засмічення берегів річки стало неочікуваною та прикрою проблемою, з якою довелося зіштовхнутися чернівчанам під час подорожі. Дуже засмічені у нас берега в Чернівцях, в Чернівецькій області. На жаль, ми бачили багато сміття. І в більшості випадків, коли ми зупинялися на ночівлю, ми зупинялися на берегах, вони були брудні. Нам доводилося самостійно збирати все сміття, щоб комфортно було відпочивати саме нам. Своє сміття ми все забирали додому. Весь маршрут мандрівників склав 135 кілометрів. На плоту з іменем Василий стартували в селі Онудза Станівського району. Фініш відбувся на хуторі Макарівка Кальминецького району майже за тиждень. Собрали, зробили духовно, емоціонально, весело. Зібралися, зробили духовно, емоційно, весело, так у нас і далі відбулося. Ми так і потім назвали наш плід «Веселий». Така подорож може бути один раз в житті, все сподобалось. Наша природа, Дністер, я його ніколи не бачив з таких ракурсів. Ми підпливали в місця, де немає підходу до берега, під скали запливали. Від підходу к берегам, під скали запливали. Ця дружна компанія не тільки любить активний відпочинок, але й робить усе, щоб його полюбили інші. Як зазначив Олександр Закревський, всі охочі можуть взяти цей плід, що пришвартований в селі Макарівка, і продовжити сплав Дністром далі. А нещодавно буковинці ще в більшому складі підкорили гору Памір, де не тільки провели вікенд на природі, але й побудували там місце для відпочинку для усіх, хто приїде на цю унікальну локацію Буковини.